Вітаю! Час новин на АТР. Ви дивитесь «Заман». 21 вантажівку з контрабандою затримали на Донбасі минулої ночі, повідомляє СБУ. Фури з харчами прямували до зони АТО і призначалися незаконним збройним формуванням так званих ДНР і ЛНР. Спільна група СБУ, прокуратури, прикордонників та волонтерів затримали вантаж неподалік села Новоселівка Донецької області. У двох чоловіків, які супроводжували караван, вилучили 60 тисяч гривень. Цими грішми вони планували розплатитися за безперешкодний пропуск через лінію фронту. Спецслужби також затримали у Києві координатора групи контрабандистів, повідомляє радник президента Юрій Бирюков. У 4 стінах без зв'язку з рідними провела 4,5 місяці волонтер організації «Патріот» Гейде Різаєва. Нещодавно її звільнили з полону бойовиків так званої ЛНР. Зараз вона на волі, і з нею поспілкувалася наша знімальна група. Гайде двічі побувала в полоні бойовиків Луганської області. Її називають агентом СБУ. Перший раз її захопили торік на 3,5 місяці. Цього разу полон тривав 4,5. Как вам удалось выйти из плена? Это был на самом деле первый обмен в Луганске за последние 4,5 месяца. Постоянно прошение на имя министра с просьбой меня, обменять либо освободить. С другой стороны, менять меня они не могли, я гражданская. Это 4 стены, это отсутствие связи. 3 месяца не появлялись никакие данные обо мне, где я нахожусь. То есть я числилась как без вести пропавшая. До полону Гайде сама займалася обміном полонених. Стверджує, що приналежність до кримських татар посилювала ситуацию. Они знали, это, кстати, очень сильно тоже усугубляло, что вот крымские татары, что вам в Крыму не нравилось, это, что вам дала Украина, что она там для вас сделала, то, что вы переехали на Украину, вы бросили там все. Потом, когда они в интернете открыли про меня информацию, соответственно, они уже узнали все. Зачем вы поселили беженцев в дом Януковича, зачем вы делали то, это, но... Впоследствии они стали меня даже где-то уважать как достойного врага. То есть, если не менять свои позиции, неважно, то, что ты сидишь в плену, не в плену, нужно оставаться патриотом. Ни в коем случае не менять свои позиции. До Криму Гайде не їздить. На материку збирає гуманітарку і відправляється з нею в АТО. Я не думаю, что Крым на сегодняшний момент спокойно меня туда запустит. Хотелось бы прямо сейчас. Это наша Родина. Мы очень долго стремились. Я положила свою молодость на то, что я сама построила дом, сама обосновалась. У меня на сегодняшний день там ребенок, мама. Не оказывает они давление? Вы знаете, нет. Вот это честно говоря, очень приятно, потому что когда интересовались адресами родителей, то есть где проживают и так далее, я очень сильно переживала, что будут какие-то обыски, либо какое-то давление со стороны служб, но слава богу, что все было нормально. Її телефон не замовкає. Вона відразу відкриває ноутбук. Они со Сватова, а попали они на станице Луганской. Ельвіна Сідбулаєва, Олег Казикин, «Заман», АТР. Телепрограми «Голос Криму» та «Крим Реалії» транслюватимуться в ефірі міжнародного українського телеканалу «Ukraine Tomorrow». Про це заявив радник міністра інформаційної політики Сергій Костинський під час конференції «Інформаційна амнезія. Чому українці забувають про Крим?». Цитую, «Міністерство інформаційної політики бере на себе відповідальність забезпечити трансляцію програм на телеканалі «Ukraine Tomorrow» і заново створеному ТРК «Крим», який саме і візьме на себе функцію поширення контенту за кордоном». Кінець цитати. Перш за все залежить і від політиків. Якщо вони будуть говорити, то, звичайно, до цієї теми буде привернута увага і засобів масової інформації. Мы делаем все возможное, да, но, наверное, этого недостаточно. Нужно делать больше, нужно делать невозможное. Нужно распространять информацию о Крыме в разных средствах массовой информации, простите за тавтологию. Что происходит? Цены дуже высокие, сказали там. Крымские татары, они сейчас в очень сложной ситуации на своей же территории. То есть они дома, они могут, возможно, действовать и вести себя, и жить так, как они хотят. Сейчас очень сложно. Ничего. Да. А в Крыме что дороговизна, там что там продукты очень дорогие. И больше ничего я не слышала. Да, у меня там отчим живет, а так больше ничего. Я даже с ним связи не имею. Думаю.
ничего. После того, последний раз, когда Джамилева не пустили, больше ничего оригинального не слышал. Нету людей на пляжах. Это я читал, не слышал, а телевизор не смотрю. Я довольно мало знаю, что сейчас происходит в Крыму, но я обязательно сегодня зайду в интернет, забью последние новости и узнаю. Воєнний слідчий комітет російської адміністрації в Криму почав перевірку щодо побиття правозахисника Емір-Усіїна Куку. Його сьогодні викликали на бесіду. У квітні, за словами Емір-Усіїна, в Криму його жорстоко побили співробітники Федеральної служби безпеки. Тоді правозахисник на своїй сторінці у Фейсбук виклав світлини з побоями, яких він зазнав від російських силовиків. Докладніше про долю кримського правозахисника дивіться у наступному випусках «Заман». І до інших новин Криму. У Сімферополі вже вкотре оголосили про початок капітального ремонту доріг. До середини вересня обіцяють відремонтувати 11 вулиць. Роботи вже розпочалися на вулиці Лесі Українки. Проїзд по ній був небезпечним, бо ями на одній з найжвавіших вулиць міста, за словами місцевих мешканців, вже більше нагадували глибокі окопи. Навести лад на дорогах – це одна з перших обіцянок російської адміністрації в Криму. Суми на реставрацію симферопольських доріг, якщо вірити чиновникам, виділялися чималі. За різними даними, від 700 мільйонів аж до мільярда рублів. Наразі влада міста повідомляє, вони розраховують отримати ще майже 1,5 мільярда рублів. Місцеві дивуються, куди йдуть такі гроші, коли відремонтовані дороги через тиждень-другий знову стають непридатними. Так сталося на вулиці Батуріна. Нещодавно проведений на ній ямковий ремонт не витримав навіть першого випробування дощем. То, что ямы заделывают на 2 недели, это разница, отмывание денег. Его бы новый ложили, было бы намного лучше. А смысл его латать, он латанный уже сколько раз. И никто к этому не дает никакого значения. Они не образуются в том месте, где его латали, они образуются рядом. Так дороги разве делаются? Что еще сказать? Здесь надо капитально делать дороги, арки. Без арка здесь будет всегда смываться. Севастопільські заправки оштрафували на 7 мільйонів рублів. Міська прокуратура російської адміністрації перевірила дотримання вимог законодавства у діяльності автозаправних станцій. Встановили, що якість палива не відповідає вимогам державних стандартів і технічних регламентів. Зокрема, в бензині і дизельному паливі виявили перевищення граничного вмісту сірки. За даними фактами, прокуратурою винесено 5 постанов про порушення справ про адміністративне правопорушення. Французькі депутати з так званої групи дружби Путіна приїхали до Криму. Очолює делегацію сенатор Т'єрі Мар'яні. У Європейському парламенті вже засудили цю поїздку. Євродепутат від Литви Петрас Ауштрявічус зазначив, візит абсолютно не збігається з баченням Європейського Союзу. Україна пригрозила оголосити французів персонами нон-грата, якщо вони відвідують півострів з порушеннями закону. Україна вважає незаконним будь-який шлях до Криму в обхід території України. Тим часом політиків пропутінського табору не підтримують і на Батьківщині. Спікерові французького сенату Жерару Ларше вдалося відмовити 2 сенаторів від поїздки. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус, повідомляє Укрінформ. Вояж делегацію організувала Держдума Росії, а оплачує його російська залізниця. Нас запросив Російський фонд миру. З боку Парижа ініціативу підтримала асоціація «Франко-російський діалог», співголови якої глава російських залізниць Владимир Якунін і я. А українські банки масово готують позови проти Росії. Втрати української банківської системи через анексію Криму перевищують 100 мільярдів гривень. Про це повідомила виконавчий директор Незалежної асоціації банків України Олена Коробкова. Найближчим часом перші 10 українських банків вже спрямують до Росії вимоги про компенсацію збитків.
Ім'я смертника, який підірвав себе у турецькому місті Суруч, встановили правоохоронці, повідомляє Євроньюз. За даними слідства, 20-річний шейх Абдурахман Алагез долучився до угруповання «Ісламська держава» кілька місяців тому. Підірвана ним бомба ідентична до тієї, що вибухнула під час демонстрації курдів у місті Діярбакир на початку червня. Це сталося за 2 дні до парламентських виборів. Тоді загинуло 4 людей, а під час нещодавнього теракту у Суручі 32 загиблих. У Туреччині не вщухають вуличні протести. Люди обурені млявою реакцією уряду на теракт. У Криму стався черговий конфуз. На розрекламований фестиваль «Кримфест» не приїхали ані музиканти, ані глядачі. На розміщених в соцмережах фото і відео помітна порожня сцена. Хедлайнерами заходу мала стати відома група Infected Mushroom, проте колектив відмовився від участі. Нет? И я не вижу. А он есть. Наразі у мене все. Більше новин дивіться у наступному випуску «Заман» о 19:30. На все добре.